презентація чудова. Сьогодні поговоримо про мотивацію. Якщо ви опинилися тут, мене звати Степура Андрій, я проводжу тренінги з публічних виступів, займаюся недавно, лише 6 років, але займаюся інтенсивно. Буквально на днях завершив 142-й місячний курс, ось таким чином. В минулому я програміст, створював комп'ютерні ігри, і це мене не покидає, хоча зараз свого часу я пішов в IT, тому що кожен має займатися тим, що йому безпосередньо подобається. Але я за ігри, так? Комп'ютерні ігри – це класно, в межах розумного. І, відповідно, ще сьогодні вдягнув, на жаль, чорну футболку, тут біла футболка, але загалом борода схожа, так? Перед вами Степур Андрій, так? Не Сергій, як називається це дядько? Бородатий, що співає. Згадаю, мене завжди з ним путають. Бабкін. Бабкін, так. Сьогодні не Сергій Бабкін, сьогодні Степур Андрій. Телепатія. 4 години будуть максимально практичними, окрім 20 хвилин, коли ви будете їсти бургери. В нас будуть невеличкі паблік спікінги, ви будете об'єднуватися в групи, ми будемо практикуватися. Сьогодні поговоримо про таку річ, як мотивація, і про те, як ми впливаємо. Впливаємо на інших, впливаємо на себе. Те, про що ми будемо говорити сьогодні, воно пов'язане із комунікацією, з публічними виступами, з продажами, роботи з заперечними, презентаціями, багато-багато де. Ви це все відчуєте. І попередження. Після сьогоднішнього майстер-класу ви трішки по-іншому будете дивитись на комунікацію, ви почнете помічати якісь ці маленькі цеглинки, не знаю, вплив, маніпуляції. Нормально, з часом ви забудете. Тому сьогодні поговоримо про мотивацію, так? Що загалом для вас таке мотивація? Мотивація, якщо таким одним лаконічним реченням, так, що у вас в голові там виникає? Мотивація? Двигун, який рухає вперед. Двигун, гаразд. Двигун знаходиться всередині. Good. Те, що спонукає до дії. Те, що спонукає до дії. Бажання робити. Бажання, окей. Швидко проходить. Закінчується заряд загалом, можливо. Добре. Ну, перш за все, є там поділ мотивації. Мотивація зовнішня, мотивація внутрішня. Я буду дивитись таким чином, що мотивація – це внутрішнє, а те, що зовнішнє – це стимули. Ну, стимулювати – це впливати зовні. Так? То ми поговоримо сьогодні про внутрішнє. Отже, ідея перша. Ми по-різному дивимося на цей світ. Те, що мотивує одних, не мотивує інших. Так? От, буду говорити трішки сьогодні про НЛП. Так? Ми так зібралися в логіка, IT-компанія. А НЛП – це про програмування, так? Нейролінгвістичне програмування. Люди по-різному відносяться, я теж говорю, що в НЛП дуже якісь такі шаманські техніки є, їх не дуже люблю. Але є те, що цілком алгоритмізовано, структуровано, і його дуже легко перевірити. Ми сьогодні будемо говорити саме про таку частину. Отже, є така класна річ, ну, таке твердження, називається в НЛП. Карта не є територією. Ну, дуже класна ідея, як на мене. В школі, згадайте, ви вчили Україну. Вчили політична карта, так? Різне. Далі, карта корисних копалин. Інша карта трішки. Карта височин і низин, така зелено-коричнева. Всі карти відображали Україну, але відображали по-різному. Фактично, те саме відбувається з нами. Світ, він якийсь є свій, багатогранний, але ми його по-різному сприймаємо. Тобто, в кожного з нас є своя карта реальності, своя модель. І, відповідно, це багато в чому впливає на те, що нас мотивує, а що нас не мотивує. І ідея номер два – ми постійно оцінюємо. Ну, ви заходите в маршрутку, якщо ви, звичайно, колись заходите в маршрутку, так? Бачите людей, і ви швидко їх оцінюєте. Ось жінка стоїть біля дитини. Це мама. Хоча не факт, можливо, дитина їде з батьком, який сидить збоку, обернувся обличчям в вікно, і робить вигляд, що це не його дитина, реве на всю маршрутку. Так? Відповідно. Ми завжди робимо певні висновки. Іде людина не сильно огрядна, так? Відповідно, ми говоримо, окей, вчора ввечері десь гарно гульнув, наприклад. Ми оцінюємо. І, відповідно, так є. Коли кажуть, там, погано оцінювати, гарно не оцінювати, ну, якби гарно, але ми оцінюємо. Ми фактично вішаємо рамочку. І в залежності від того, яку рамочку ми повішаємо, така буде оцінка. Та сама річ. Одна людина може її цінувати як щось безцінне, а хтось знецінює. От гарний приклад це з картинами. Є картина. Картина картиною. Але в залежності від того, яку рамку ви повішаєте, ви будете впливати на оцінку цієї картини. Ось, не знаю, в картини рамка така зламана, зробив
людина, яка вчиться на першому курсі, не знаю, якоїсь там академії мистецтв, він тільки прийшов, його взагалі запихнули. Так? Така крива рамка, ми говоримо, та щось не класна робота. І навпаки, рамка, витвір мистецтва, не знаю, там золота рамка, і все змінюється оцінка. Або, не знаю, там Мона Ліза, так? Люди відстоюють в черзі, щоб побачити оригінал. Хоча погодьтеся, 99% людей в світі не відрізняють хорошу, як би це, не копію, а репліку, так, відповідно, від оригіналу. Але хочеться побачити оригінал. Оригінал для нас – це рамка, це оцінка. Ми з точки митця, цінності, картини будуть для вас однакові. Але хочеться оригінал, адже там є авторство Леонардо да Вінчі. Тому ми сьогодні будемо говорити про те, як ми можемо впливати на сприйняття людей і, зокрема, на своє особисте сприйняття. 9 технік. Отож, техніка номер 1. Інший критерій. В кожного з вас є телефон. Так? Є. І коли доводилося вам обирати цей телефон, ви зважали на якісь певні критерії. Так, на які критерії ми зважаємо, коли обираємо цей гаджет? Розмір. Розмір має значення. Ще. Пам'ять. От, озвалися люди з Інстаграму, мабуть. Камера. Є. Швидкість. Є. Вартість. Good. Престижність, так? Є люди, яких, ну, який принцип називається Мівіна і айфон. Це коли людина купує айфон, а потім 3 місяці живе на Мівіні, тому що якби грошей немає поїсти. Ну, це не таємниця, так? Що деякі люди інколи купують речі, щоб здаватися крутими, хоча насправді вони не сильно співвідносяться з їхніми доходами. Ну, окей, в мене навіть був знайомий, який коли купив айфон, він казав, хочеш знати, яка година? Говорю, давай, дістай телефон, говорю, на, подивися. Айфон, він такий. Ну, так є. Так? В нас різні критерії. І, відповідно, ми робимо різні висновки. Інколи для того, щоб вплинути на думку іншої людини, нам необхідно зрозуміти, на основі яких критерій вона приймає рішення, і запропонувати їй інший критерій. Можливо, в її реальності вона просто не розглядала цей критерій. Так? Це перший елемент. От в продажах є такий загальний принцип. Як відповідають на заперечення – це дорого. Але це якісно, так? Ну, загалом, в такому формулюванні воно вже не спрацює, так? Там треба, відповідно, це все кастомізувати. Але цей принцип оснований на прийомі інших критерій. Ми погоджуємося, так, критерій існує дорого, ціна, але є інший критерій – якість. Так? Це є прийом інших критерій. Давайте подивимося ще. Людина приїжджає з Олімпійських ігор, вона здобула почесне 4-те місце, так? Вона, відповідно, вся засмучена, м'яко говорячи, вона в депресії. Вона говорить, давайте йдемо в бар, я хочу все забути. І ніякого спорту більше. Яким принципом його будуть тішати, цього спортсмена? Головне не перемога. Головне участь, так? Інший критерій. Він оцінює результативність свого виступу стосовно критерій місце. І, відповідно, по цьому критерію все, він програв. Він невдалий спортсмен. Йому кажуть, не той критерій, бери інший критерій. Ти взяв участь, так? Більшість людей не змогли взяти участь, а ти взяв участь. Інший критерій. Ще, багата людина не та, яка має, багато має, а та, якій мало потрібно або вистачає загалом, так? Інколи людина може бути ситою, але вона їсть і з'їсть, тому що в неї десь є відчуття голоду, психологічне відчуття голоду. Або розумна людина не та, яка знає багато, а та, яка знає достатньо, необхідне. Так, є люди, які можуть знати всіх нобелівських лауреатів, але коли доходить питання до того, де знаходиться праска, він такий, дружина, та, Оля, де праска? Ось. Тому це є інший критерій. Давайте подивимося, от я полюбляю дивитися кінофільми, коли моя дитина мені дає можливість на це. От, і відповідно з кінофільмів я завжди намагаюся знайти якусь класні приклади. Зараз я вам буду показувати уривки з кінофільмів. Спробуйте побачити, які 2 критерії фігурують в кінофільмі. Отже, приклад перший. Для победы тебе мало пары ног. Ясно? Вот где победа. А я пока еще не знаю, способен ли ты. Я пробежал в Чикаго 100 ярдов за 9,4. Угу.
Так же, как Вайков. Мировой рекорд. Рекорды – дерьмо, ясно? Знаешь, что не дерьмо? Медали. Любой идиот в два счета уведет твой рекорд. А золотая медаль, она твоя навсегда. Окей, так. Кінофільм «Сила волі» про талановитого спортсмена. Це реальна історія. Він перед Другою світовою війною, афроамериканець в Берліні, здобув 4 золоті медалі. Класно було, так? Відповідно, Гітлер дуже злився тоді. Але це ще до того. От він готується до виступу на Олімпійських іграх. І, відповідно, він каже, я крутий спортсмен, мені не потрібно тренуватися. Тому що який критерій успішності спортсмена? Час. Та, рекорд. Я пробіг так, як пробіг найкращий спортсмен світу. А його тренер хоче сказати, окей, ти не на той критерій дивишся. Насправді треба зважати на який критерій? Медалі. Так, є такий жарт, що не хочеш йти на роботу, відкриваєш список Forbes, тебе немає в списку, йдеш, працюєш. Так? Інший критерій. Якщо ти, критерій успішності – це присутність в списку. Немає в списку, окей, працюєш. Гуд, давайте подивимося на ще один приклад. Так, сер. Стій, Дін. Знаєш що? Скажи професорці, що кілька помічників нам тут не завадять. Успіх справи залежить не від кількості прихильників, а від того, у що вони вірять. Чиї це слова? Мої. Окей, успіх справи, так? Критерій успішності справи який? Не кількість, а? Якість, грубо говорячи, так, відповідно. Ну, ситуація Гаррі Поттер, одна з останніх серій, пам'ятаєте, можливо, так. Їх мало, довкола багато ворогів. Якщо оцінювати успішність їхню стосовно кількості, вони вже програли. Ну, не те. Але якщо стосовно якості, в них з'являється ще шанс. Так? Тому, відповідно, пропонуються два варіанти – кількість і якість. Ну, я називаю це принцип 300 спартанців, так. Якщо говорити стосовно кількості, вони вже програли, їх мало. Але по якості вони еліта, вони обрані. Добре. Тож, прийом інший критерій. Контрприклад. Класний прийом. Контрприклад. Є кілька механізмів, які дозволяють нам швидко вчитися, вам вчитися, відповідно. І один з них називається узагальнення. Дивіться, коли ви народилися на цей світ, ви вчилися. Ну, ви зараз вчитеся, але тоді особливо вчилися. І, відповідно, наприклад, коли дитина навчилася відкривати двері, наприклад, не знаю, до смітника, так? Вона автоматично навчилася відкривати двері в різні локації квартири. І, відповідно, для батьків це зло, звичайно, що вони починають викручувати ручки. Але, тим не менш, ми узагальнюємо досвід. Якщо ви навчилися працювати на клавіатурі, ви цей досвід узагальнюєте, вам не потрібно вчитися наново, вчитися на кожній клавіатурі заново. От. Але є проблема. Вона виникає тоді, коли виникає ефект надузагальнення. Тобто, коли в нашому житті трапляється якась ситуація негативна, ми можемо зробити висновок і узагальнити його на всі схожі випадки. Для прикладу, він і вона зустрічалися, так, відповідно, вона, подумки, вже знала, як назве їхніх дітей, а він ще ні про що не підозрював. От, але так трапилося, що одного дня вона дізналася, що своє кохання він ділив не лише з нею. Відповідно, не знаю, блискавка, грім, відповідно, вони розходяться. І постраждала сторона приймає рішення, що всі представники іншої сторони належать до роду парнокопитних. Так? І що трапляється далі? Не складається життя. Так? Є такий психологічний феномен, що людина не помічає щось, що суперечить переконанням, але помічає те, що підтверджує їх. І відповідно, стільки не зустрічає інших чоловіків, ну от всі туди, всі в те саме, з того самого стада. Так? Цей принцип називається надузагальнення. Інколи буває так трапляється, що людина надузагальнює якусь певну ситуацію. І, відповідно, поки вона не зруйнує це переконання, вона не може рухатися далі. І тоді, відповідно, не знаю, там, психотерапевт або подруга десь за чаєм, чи за кавою, чи за іншими напоями допомагає знайти контрприклад для того, щоб зруйнувати узагальнення. Коли є узагальнення? Це коли ви чуєте слова «всі, ніхто, завжди, ніколи». От так? Тобто, дивіться, 3 роки тому робили ремонт і запросили хресного моєї дружини, щоб він як сантехнік допоміг нам обладнати все. І коли ми йдемо купувати сантехніку, він каже, Андрій, дивися, зараз будемо торгуватися, але от, блін, всі продавці обманюють.
Так, а я ж знаю цю фішку, типу. І ви би бачили, як він з продавцем спілкувався. Думаю, що вони його спеціально обманюють, тому що він з ними так поводиться. Надузагальнення. І, відповідно, коли є стіна надузагальнення, ми можемо мотивувати людину рухатися, запропонувавши контрприклад – виключення з правил. Мій улюблений приклад – це льодовиковий період. Можливо, пам'ятаєте в одній серії льодовикого періоду білка Сократ. Вона залазить на таку велику на людяну стіну, і там стирчить жолудь. Сократ дістає жолудь, починає текти вода. Він зрозуміє, що щось зробив не те, запихає жолудь, але плотину прориває з іншої сторони. Він затискає лапою, прориває з іншою, там лапою іншою, і потім це все проривається, і починається всесвітній потоп. Ну, це льодовиковий потоп. Фактично, принцип контрприкладу в тому, що коли ми чуємо «всі ніхто завжди ніколи», ми пропонуємо людині контрприклад – виключення з правил. І тоді, якщо людина це приймає, так, вона починає замислювати. Отакий хробачок починає підточувати впевненість, і людина поступово починає розширювати свою карту. А можливо, це не так, а можливо, є щось інше. Це дуже гарно, цей феномен проявляється в спорті. Дивіться, скільки людині необхідно тренуватися, щоб пробігти 42 кілометри. Ну так, пробігти, якби, і не померти після фінішу. Так? Скільки людина, ну так от, вона нормально ходить на ногах. Ну, от півроку, рік, так, щоб вона нормально адаптувалася. І от, а є така річ, як ультрамарафон. Так, наприклад, 785 кілометрів. Це австралійський ультрамарафон. Люди біжать зі Сіднея в Мельбурн. От. І от 83-й рік, 14 професійних спортсменів. Ви можете уявити, якої вони підготовки, щоб бігти 785 кілометрів. І серед них старенький дідок. Зараз я вам покажу цього дідка, якщо він зараз включиться. От він, дядько. Так. Відповідно, звали його Кліф Янг. Старенький 61-річний дід на старті стоїть, розминається. До нього підходять організатори і кажуть, ну, пане, ви б не могли зійти з дистанції. От, якби, вболівальники отам знаходяться. Говорить, все нормально, я буду бігти, я приїхав, я тренувався. Говорить, таке ви тренувалися? Та, маєте совість, ви запізнилися на 30 років вже. Він говорить, все нормально, я фермер, та? Я все життя бігаю за вівцями. Та? Тобто я в хорошій формі. Ну, вони намагалися його якимось чином переконати, але не змогли. Казали, ну окей, хай біжить. Поряд буде їхати швидка, як тільки він вклякне, ми швиденько підберемо, врятуємо людині життя. Дають старт, спортсмени починають бігати на стадіоні, так? Тому що сидять глядачі, їм необхідно, щоб вони побачили спортсменів. І, відповідно, вони набігають кола і вибігають в пустелю. Ну, в Австралії багато пустель. А він ще помаленьку біжить, тому що йому 61 рік, він помаленьку це все робить. І людина, яка там на стадіоні, з мікрофоном оголошує, давайте поаплодуємо цьому мужньому чоловіку, можливо, сьогодні ми його бачимо востаннє. От там люди аплодують, і він вибігає. Приходить ніч, так? І він добігає до першого табору. А в них був такий алгоритм, що вони спочатку бігли, потім на 4 години лягали спати, відновитися і потім бігли, тому що бігти треба було кілька діб. А він біжить далі. До нього підбігає журналіст і каже, шановний пане, ви не збираєтесь лягати спати? Він каже, я сюди що, спати чи бігати прийшов? І побіг. В результаті він фінішував перший і покращив рекорд майже на 2 доби. Так можете уявити. Він став національним героєм Австралії. Можете в Google ввести Кліф Янг і почитаєте про нього. І він фактично став контрприкладом, тому що він показав, що якби можна і не поспати деякий час, якщо ви хочете поставити рекорд. І люди, які бігли наступного року, вже розуміли, що є нова стратегія, і вони вже, відповідно, менше спали. Так? Тобто він став контрприкладом. Ще контрприклади, дивіться. Біг на 1 милю. 1 миля, та скільки там, 1 км 600 метрів. І, відповідно, люди завжди намагалися ставити рекорди. І от довгий час вони не могли подолати рубіж 4 хвилини. Тобто, скільки вони не бігли, там завжди 4 хвилини і 1 секунда, 4 хвилини і пів секунди. Але рубіж 4 хвилини залишався такою мертвою стіною. І от в один момент, в 61-му році, спортсмен з Великої Британії, Роджер Баністер, пробіг за 3 хвилини і 59,5 секунди. Так, слава йому! Як ви думаєте, скільки часу протримався його рекорд? 6 тижнів. Через 6 тижнів його рекорд покращили на 1,5 секунди. 1,5 секунди – це дуже багато для рекорду, так, відповідно. А за наступні 9 років ще 500 спортсменів подолали рубіж в 4 хвилини. Так, я, ну, можливо, там Adidas, Puma почали, не знаю, краще випускати, можливо, хімічна галузь почала розвиватися. Але багато обмежень існує в голові. Допоки ми не знаємо, що це можливо, так,
нам важко це зробити. Коли ми знаходимо приклади людей, які це вже зробили, наша карта розширюється. Виявляється, це можна зробити. Ну, є така навіть легенда, Генрі Форд, так, відповідно, розробляв автомобіль, і він якось поставив своїм інженерам розробити новий двигун. Вони довго мучили і сказали, та це неможливо. І вони йому доказали, що це неможливо. Потім одного дня він приходить і каже, ви знаєте, мої відповідно розвідники сказали, що конкуруюча фірма вже розробила двигун. Сідайте, робіть, якби. І вони зробили двигун, якби, так? Хоча він блефував. Але так буває. От, покажу вам приклад використання цього прийому. Не на правах діючого президента, а просто, відповідно, так буває співпало. Надо быть как-то хитрее. Ну вот, к примеру, англичане, они же постоянно ноют. У нас такая отвратительная погода, у нас сырость, у нас вот слякоть. Не надо к нам ехать. При этом Черчилль дожил до 90, да? Елизавета, дай бог здоровья, тоже недавно отпраздновала 90 лет. Такое ощущение, что они вот этот туман специально напустили, чтобы через Ла-Манш не было видно, как у них там тепло и солнечно. Гуд, так? Існує твердження. Там погано жити, там поганий клімат, тому, відповідно, не дуже гарно там жити. І є контрприклади. Так, відповідно, Черчилль, Єлизавета, будь ласка. От Черчилля ще контрприклад до якого твердження наводять? Окей, Паліні, так, палити погано. Стоп, Черчилль. 90 років. Так, відповідно. В колясці їздив, вже ходити не міг, а все одно палив. Чи там якась жіночка, оця, що в 110 років прикурює від торта, теж інколи на волі. Контрприклад. Контрприклад дозволяє руйнувати, і якщо ви чуєте, всі ніхто завжди ніколи, інколи навіть від себе, коли чуєте, так? Необхідно замислитись, а чи це дійсно так? Окей. Застосування до себе. Дивіться, автором цих технік є не я, є такий дядько Роберт Ділц. Людина, яка мала дуже, та й має, математичний склад розуму. От йому якби їсти не дай, а дай проаналізувати. І він одного разу поставив собі за ціль проаналізувати, як люди переконують людей. Він вирішив якби не придумувати теорії, а взяти все з практики. Він проаналізував професійних психотерапевтів, спікерів, політиків і навіть релігійні твори. Так? Тому що будь-яка релігія – це певний світогляд. І коли людина приходить туди, їй пропонується певний світогляд. І, відповідно, от, яка ідея проскакує вас, коли, ну, твердження, коли ви чуєте цей принцип застосування до себе? Застосування до себе, якесь таке речення. Яке там... А от у мене? А от у мене ще. От є фраза. Чи не з іншими, так як хочеш, щоб чинили з тобою. Так, відповідно. Застосування до себе. Коли ми говоримо цю фразу людині, ми хочемо її мотивувати, змінити свою поведінку. Ну, або дитину, наприклад. Так? А ти хочеш, щоб з тобою так зробили? Так? Ми говоримо, побудь на місці цієї дитини. Прийми на себе. Застосування до себе. Або люби ближнього, як самого себе. Так? Спочатку самого себе, а потім спроектуйся на інших. Постав себе на місце іншої людини. Це про емпатію. І мати Тереза, наприклад, коли вона виступала на врученні Нобелівської премії, вона сказала от такі слова. Можете почитати? Це є цей прийом. Так? Це використання прийому застосування до себе. Вона пропонує аудиторії побути на місці тих людей, в яких вона хоче на місці інших людей. Ще один приклад покажу вам. Дивіться, є така річ, як транс. Будемо з вами про транс говорити. Що таке транс? Музика. Музика, окей. Якщо ми говоримо про повсякденний транс, то це? Це стан, так? В чому особливість цього стану? В ефір виходить підсвідомість. Ну, це те, що внутрішньо так відбувається. Бачили маршрутів цих людей? Особливість трансу полягає в тому, що людина відключається від зовнішнього світу. Вона не тут і зараз. От людина в телефоні, так раз? Вона там. Ну, от люди, які проїжджають свою зупинку, вони знаходились в стані трансу, тому що вони не помічали, що відбувається довкола. От. Транс, відповідно, транс буває, якщо ми говоримо транс як вплив, директивний і недирективний. Відповідно, варіант перший, недирективний транс, це є сторітелінг історії. Коли вам розповідають історію, у вас в голові крутиться кіно.
Так? А якщо у вас в голові крутиться кіно, ви сконцентровані там. І транс є директивний, це коли вам говорять, що необхідно уявити. Інколи спікер для того, щоб застосувати цей прийом, щоб поставити вас на місце якогось героя, персонажа, він починає вам говорити, що вам необхідно уявляти. Він фактично вас пропускає через певну ситуацію. В публічних виступах є чарівна фраза, називається «Уявіть собі». Так, якщо ви чуєте «Уявіть собі», то далі буде директивний транс. Тому що вам скажуть, уявіть собі, ви йдете по вулиці, на вулиці гарна погода, світить сонце, воно гріє вашу шкіру, і ви сидите і розслабляєтеся. Це транс. І давайте подивимося. Транс, до речі, він використовується в повсякденному житті, це шалено крута техніка. От, інколи говорить, хтось уявляє зразу, ну, транс – це коли циганка дзвонить в двері, ви відкриваєте, вона говорить вам, дайте попити води, а далі ви приходите до тями в трусах, якби, і з водою. Ні, транс – це побутове. Ви запитуєте в подруги. Так, зараз. Запитуєте в подруги, як ти провела свої вихідні відпустку? Вона говорить, значить так, приїхали ми в Турцію, поселилися в готелі, потім я виходжу на пляж, і уяви собі, ти йдеш по пляжу, заходиш в воду, а ти говориш, ні, не я, а ти. Ну, так, я заходжу в воду, приємні хвилі, там корабель, і далі він припливає до тебе, ти за нього, на нього залежиш. Я говорю, ні, не я, а ти. Ну, є люди, які плавно переходять на ти. Тобто, коли вони вам щось розповідають, вони говорять не я, а ти. Так? Це є приклад трансу. Він дуже часто використовується в рекламі. Для прикладу, реклама книжки. Так? Відчуйте транс. Я хочу через інший плеєр послати просто. Тишина. Когда вы в последний раз слушали тишину? Попробуйте ответить на этот вопрос, а я пока поделюсь своей маленькой теорией. Согласно этой теории, у нас с вами в чертогах разума есть множество самых разных комнат. В комнатах этих содержатся самые что ни на есть разнообразные вещи. В одних комнатах это страхи из прошлого, которые тянутся за вами и льется отовсюду. Это может быть радио, это может быть телевидение, это могут быть очередные 15 серий любимого сериала. Однако есть и одна совсем особенная комната. Вы открываете дверь в нее, заходите внутрь и не видите и не слышите ничего. В этой комнате царит абсолютная тишина. В этой комнате вы не ощущаете ни внешних, ни внутренних раздражителей. Это совершенно особенная комната, в которой вы начинаете общаться с самим собой, с настоящим монахом по имени Тит Натхан и представляет собой именно то, что стоит ожидать от книги, написанной дзен-буддийским монахом. Когда читаешь это произведение, ты будто бы бредешь по полянке рядом с этим самым монахом. Он рассказывает тебе свои воззрения, делится своей точкой зрения. Ты размышляешь о ней, ты думаешь над тем, насколько она правдива. И в конце концов понимаешь, что да, он говорит все правильные, все истинные, все верные вещи. Вы с ним присаживаетесь. Так вот, знаете, работа с запереченнями. Вы бачите, как бы, просто приймаешь. Так? И еще дуже такий гарний приклад вам покажу, где у нас є ця. Ось вона. Вы никогда не должны говорить, что женщина сексуальна. Но я же вам комплимент сделал. Нет, инспектор, вы вообще не должны упоминать о теле женщины. О, ясно, ясно. Об этом нужно молчать. Да. Думая при этом... О, инспектор. Давайте потренируемся. Сосредоточьтесь, пожалуйста. Что бы я ни сказала, выражение вашего лица должно быть нейтральным. Это довольно легко. Вы стоите в коридоре на работе и видите, как навстречу вам идет красивая молодая женщина. У нее облегающая блузка. Кажется, пуговицы вот-вот оторвутся. Она роняет карандаш, наклоняется, чтобы поднять его, и блузка распахивается, обнажая ямку между мягкими белыми округлостями. Карандаш катится по полу. Она снова наклоняется, бедра плавно движутся, и край короткой юбки ползет вверх, открывая щелочки и впадинки. О. Вы чудо, миссис Беринджер.
Я от вас просто в восторге. Гаразд. Це застосування до себе. Коли ми хочемо, відповідно, людям щось таке от поставити їх на місце іншої людини, так? Ми просто їм описуємо цей стан. Він дуже часто використовується в продажах, як, ну, от, коли є автомобіль, це дуже просто. Людина може прийти і покататися, так? Коли є програмний продукт, людина може скачати демо-версію. Але інколи продукт може бути такий, що ми не можемо людині ані дати покористуватися, ані дати поїздити, тоді ми можемо людині описати, як вона користується цим. Тобто це інколи використовується при продажі нематеріальних елементів. Тож, застосування до себе. І зараз будемо трішки практикуватися. Перевизначення. Суть перевизначення полягає в тому, що слова не мають єдиного значення. Ну, багато непорозумінь якраз виникає в цьому плані, що ми говоримо людині одне слово, вона розуміє по-іншому, і далі пішло-поїхало. І розуміючи це, вміючи замінювати одні слова на інші, ми можемо впливати на відношення людей, тобто мотивувати їх. Для прикладу, беремо два слова. Скупий, ощадливий. Так? Де різниця між цими двома словами? Ну, погодьтеся, якби. Характеристика одна, вона висвітлює відношення людини до того, як вона користується витратою грошей. Але немає різниці, ну, немає такого, що до 102 гривень 18 копійок людина ощадлива, а далі скупа. Так? Це є суб'єктивна оцінка. І, відповідно, замінюючи одне слово на інше, свідомо, ми можемо впливати на відношення людини. Як це використовується в житті? Беремо. Коли ви хочете купити квартиру, і маклер веде вас показувати вам квартиру, а ця квартира має, припустимо, 18 метрів квадратних. Так? Якими прикметниками він буде описувати цю квартиру? Компактна. Ще? Смарт. Так, є класне слово. Смарт. Є. Економна. Так, це вже критерій пішов навіть. Але теж є, окей. Так, він не буде говорити, ну це така тісна квартирка зараз буде, будьте готові, якби приготуйтесь. Ні, це смарт. Це затишна квартира в стилі сучасного мінімалізму взагалі, якби так. Так, речі не старі, а антикварні, так, відповідно, є. Дивіться, навіть слово спиртний, так, беремо напій. От слово спиртний, алкогольний, ну не дуже хороша характеристика, якби, ну, в принципі, хто яку шукає, відповідно. Але дорого ми не продамо. Так? Тому це слово замінюють на інше. Які характеристики, прикметники використовують стосовно алкогольних напоїв, щоб не говорити слово алкогольний? П'янкий. Вишуканий напій. Ще. Чули такий прикметник? Міцні напої. Так? Ну, міць – це ж хороша асоціація. Так? Алкоголь, спирт – ну не дуже хороші. Так? Елітні напої. Ну, елітні напої не теж, в принципі, алкогольні. Так, відповідно. Але ніхто не буде говорити, оцей спиртний напій 18-річної витримки. Ну, зовсім не те. Тому це є принцип перевизначення. Він дуже класно використовується в політиці. Є таке твердження, що політик – це людина, яка може послати вас таким чином, що ви з нетерпінням будете очікувати на подорож. Так, відповідно, є таке. Давайте зараз подивимося. От нам пропонують на інший перехідник. Подивимося на приклади з кінофільмів спочатку. Варіант перший з «Гаррі Поттера». Добі побачив, як Крічер говорить зі злодієм Мандангусом. Нічого не крав. Ти бридка мала. Зараза. Я постачальник рідкісних і надзвичайних предметів. Ти крадій, і всім це відомо. Хазяїни. Гуд, не пройшло. Так, він зробив перевизначення, але не було довіри. Я не крадій, я постачальник відповідно от рідкісних товарів. Ні, ти крадій, не пройшло. Беремо інший варіант. Так ви вор. Я предпочитаю термін спеціаліст по неоднозначним приобретениям. Полагаю, ви носите маску? Буває. Но если йду на діло, ніколи. И что же вы можете предложить мне, мистер Джек? Скажем так, я заполняю пробелы в богатых коллекциях. Один или два шедевра, добыть которые под силу только настоящему специалисту. Відчули, якби так? Це професія за покликанням. Это тебе не шухри-мухри по карманам тирять. Ось, ще приклад. Зелену книгу дивилися? Дивилися. Ось приклад перевизначення. Добре, слухайте. Ми завтра вранці заберемося звідси. Ви нас більше не побачите. Має бути спокійно.
щось хочете? Любите костюми? Я сьогодні гуляв вашим гарним містом і бачив одну крамничку. Костюми там супер. Що як в подяку, як пожертву. Я куплю вам по костюму. Одягнетесь, поведете дружин вечеряти. Ви, хлопці, дуже роботящі, ви заслужили. Ну окей. Пройшло, так? Це не хабар в жодному разі. Це є перевизначення. І останній. Витрати на юристів уб'ють нас? Компенсація. Я порахую. На що вона схожа? На персик? Ні, чесно, на що вона тобі схожа? Як мер скажу, що на персик. Як громадянин... Вона нагадує місце, куди ніколи не доходить сонячне проміння. Ну, суть зрозуміла, так, відповідно. Ось. Це вміння сказати щось, не сказавши цього прямо. Це є перевизначення. Ми намагаємося в плані політкоректності згладити кути, так би мовити. І в плані, давайте зразу будемо писати, коли ми говоримо про перевизначення, тут, як правило, є два напрямки. Варіант перший – це перехід з... логіки в емоції. Логіка. Емоції. Другий варіант – зворотній. Емоції, логіка. Коли ми говоримо про політкоректність, політкоректність намагається перейти від емоційних формулювань в логічні. Так, там конструктив, там все спокійно, гарно, там затишок. А емоції – це буря, це ураган. І, відповідно, цей елемент дуже класно підходить на ранніх етапах, коли зароджується конфлікт. Є таке поняття, як слова «конфліктогене». Так, відповідно, такі незручні слова, які породжують емоційні наслідки. Коли клієнт телефонує і каже там, в службу підтримки каже, що за лайно виробляє ваша компанія. І, відповідно, якщо хороший працівник, він намагається зробити перевизначення. Він каже, тобто вас не влаштовує якість нашої продукції, так? Він не виходить. Тобто, а що значить лайно, якби? Та ви якби на себе дивилися в дзеркало, якби. Так, що йшло, те й здибало. От. Тобто, тут відбувається перевизначення. Коли ми намагаємося уникнути конфлікту, ми, відповідно, робимо перевизначення. І варіант другий – перехід від логіки в емоції. Як ви думаєте, коли людина може зумисно переходити від логіки в емоції, коли вона приймає рішення перейти? Коли от людина, наприклад, спікер, спеціально може перейти від логіки в емоції? Коли зал спить. Коли зал спить, окей, є таке. Коли не вистачає аргументів. Перевернути увагу. І ще такий елемент. Інколи це допомагає продати. Ну, так? Емоції. Людина на емоціях набагато краще купує. І цінність продукту визначається ціною питання. Чим більшу проблему він вирішує, тим більше він може вартувати. Так? Склянка води тут буде коштувати небагато. Але якщо ви поїхали десь в Єгипет, і у вас була екскурсія на день, а ви з собою не взяли води, і ось ви після екскурсії приходите, і там стоїть один кіоск з водою, долар за склянку, так, будь ласка. Навіть питатися не буду, так? Тобто цінність. І коли спікер говорить, давайте все називати своїми іменами, от далі буде якби таке. Вчора лягав опівночі, так, от захопився однією книжкою, скачав, купив. Купив книжку, автор американський, там зразу в описі писало обережно нецензурна лексика. Я був готовий. Він про міський аскетизм, що є такий зараз напрямок, коли люди відмовляються від дуже великих розкішних речей, а просто намагаються все по мінімуму. Так, там, взуття попростіше, телефон попростіше, якби, не знаю, квартиру попростішу собі, не машину якусь таку саму звичайну. І він там описує свій підхід в цьому плані. І він, відповідно, мотивує людей, так, там, не знаю, обмежувати кількість інформації, яку вони сприймають, виходити з соцмереж, відмовитись від взаємин з токсичними людьми. І там він пояснює це не з точки зору логіки, так? Наше життя важке. Ось, так? Там він використовує досить нецензурні прикметники, але вони реально впливають. Якби от читаєш книжку, і от зразу трансова техніка, так?
читаєш книжку і думаєш, блін, це про мене, це про мене. От. Тому, відповідно, інколи людина зумисно може переходити в емоції. Я говорю, що якби матюки – це погано, але коли спікер використовує матюки, інколи це може бути з користю. Тобто тут необхідно розуміти, для чого. От в Лєбєдєва є така фраза про мотивацію. Хто знає? Така от лаконічна. Артем Лєбєдєв, такий дизайнер. Так? Шукаєте мотивації? Та залишайтеся в сраці. Так, якби, якщо він сказав... Так? Якби замінити слово срака на щось інше, типу складних обставин, та залишайтесь в складних обставинах, якби, ну не зовсім зачіпає. А там раз і мотивує. Так? Ну, саме тому є провокативна терапія, так? Але там людина знає, коли необхідно застосувати провокації. Тому провокації вони тут, емоції інколи необхідно, але відповідно необхідно розуміти, як, коли це застосовувати. Приклад життя ще. Якщо моя дружина не задоволена якістю одягу в шафі, як вона буде характеризувати цей одяг? Лахміття. Ще? Тряпки. Ну, життя. Згадуйте. Хлам, так? Нема чого одягнутися. Є десь, так? Це вже так... Полайтві це вічливо, так? Або коли я говорю, там, кохана, нам от друзі запропонували до них прийти сьогодні в гості. Якщо вона не хоче йти, вона скаже, та що, будемо туди пертися? Так? Я по слову пертися розумію, що якби вона не хоче туди йти. Але якщо я хочу зрозуміти, чому, я говорю, тобто ти не хочеш туди йти? Так? Або в тебе інші плани на сьогоднішній вечір? Я не буду повторюватися, а чому ти не хочеш туди пертися? Так? Тому що це не вирішує питання. От. Тому от вміння помічати такі слова і, відповідно, переформульовувати їх. Давайте подивимося ще на стрічку в Фейсбуці. Так? Отже, стрічка в Фейсбуці. Моя. Рідна. Вернемося. Нова пошта мені прислала повідомлення. Так? Нова пошта оновлює тарифи на окремі послуги. Так? Яка асоціація у вас зі словом «оновлює»? Ну, так, але загалом слово «оновлення» – це щось приємне. Оновлення – це вміння перебувати в тренді. Оновлення – це бути актуальним. Оновлення. Тут ніде не вживається слово «підвищити тарифи». В жодному разі. Так? Вартість доставки цих категорій відправлень змінилася, відповідно, на 5-10 гривень. Так? І в мене якби не виникає питання, в якому напрямку змінилася, але вони не вживають таких конфліктогенних слів. Все гарно. Ах, от класна фотографія, і зразу воно не проходить нам критику. Дайте, я хочу цю фотографію показати. От, візьму смілу дівчинку на отработку образу осінньої феї. Зараз. Ось так, там останніх рядів теж видно, я сподіваюся, образ осінньої феї. Ось там. Так, якби моя мама побачила, вона зовсім іншими словами охарактеризувала цю фею, але наразі якби, фотограф хоче мотивувати людину звернутися якби, і подати себе як кандидатуру. Тому він подається як образ осінньої феї. Так. Нужен ангел чистоти. Ну, ви всі знаєте про професію менеджер скринінгу, так, якби. От, хоча раніше професія зовсім по-іншому називалася. І відповідно там пише... Оплата 50 гривень в час. Я думаю, що якби за такі гроші це прибиральниця, це не ангел чистоти. Ангел має коштувати дорожче. Так, це все. Ось таким чином. Ну, це перевизначення. Сучасні професії, вони от такі от. Перевизначення. Коли ми міняємо одне слово на інше, змінюються асоціації. Для нас це є дуже важливим. Слова є дуже важливим елементом. Хто чув про такий елемент, як праймінг? Чули, не чули? Суть, взагалі, ефект праймінг дуже популярний. Суть його полягає в тому, що коли щось трапляється, то те, що трапилося, впливає на ті рішення, які ми в подальшому будемо приймати. Кава, яку ви вилили собі на себе зранку, може вплинути на те рішення, яке ви приймете через 5 хвилин. Як це проводилося? Дивіться, експеримент. Так, всі експерименти проводяться на мештах і студентах, цей був на студентах. Є такий тест на відновлення речення. Це коли людині пропонується набір з кількох слів, і є завдання взяти на одне слово менше і скласти речення. І відповідно було дві групи студентів, їм давали завдання на відновлення речення. Одним студентам пропонували набори слів, в яких були слова «наполегливий», «цілеспрямований», «пробивний».
іншим, інші слова трішки були, вічливий, політкоректний, так, відповідно, повага. І коли вони робили, склали ці речі, я їм казала: окей, з тестом справились, тепер, будь ласка, підійдіть до професора, він вам скаже, що робити далі. І коли вони підходили до професора, виявлялося, що він стояв в проході і розмовляв зі своєю секретаркою. Секретарка йому задавала задурні запитання, а він на них пробував відповідати. Так? Насправді це все було підлаштовано таким чином, щоб зрозуміти, скільки студент готовий очікувати, не перебувати професора. І виявилося, що студенти, які складали речення зі словами «вічливий», «політкоректний», дотримувалися 10 хвилин. Ну, там було обмеження, коли вони подавали... Ну, щоб просто не можна експеримент провести, треба взяти в комісії дозвіл. І їм сказали, але тільки 10 хвилин. От. І відповідно 80% студентів витримували 10 хвилин. А коли ми брали студентів, які склали речення словами «пробивний», то відповідно 60% з них витримували 4 хвилини. Далі підходили, казали: «Професор, прошу вибачення, вибачте, будь ласка, але що мені робити далі?» Так? Тобто слова мають значення. І підбираючи слова, випливаєте на людей. Ну, слова породжують емоції, слова породжують образи. І моя улюблена фраза полягає в тому, що сила оратора в тих образах, які він породжує в голові своїх слухачів. Так, якщо ви звернете увагу на мотиваційних спікерів, вони дуже образні. Тобто вони завжди розповідають різні історії, вони завжди наводять метафори, тому що метафори з'являються в голові. Це образ, і людина готова по-іншому діяти, коли є, відповідно, образ дії. Так? Саме тому необхідно правильно обирати слова. До речі, ефект праймінгу ще проявляється такий не експеримент, а факт. В минулому столітті був воротар чеський, який відбивав 90% усіх пенальті. 90%, можете уявити. А насправді він був хорошим психологом. Коли в його ворота призначали пенальті, а в нього була кепка, він починав дуже сценічно злитися, потім зривав кепку і кидав одну із сторін воріт. Так? Ви розумієте, 90% випадків, куди форвард бив те пенальті. От. Це вміння використовувати. Тому ось таким чином. Слова мають значення. А ми йдемо далі. У нас такий важливий елемент буде. Аналогія є дуже важливим елементом, вона присутня в нашому житті. Чому аналогія? Тому що ви мислите аналогіями. Ну, це є наша психіка. Науковці стверджують, що коли ми приходимо в цей світ, ми мислимо, наше мислення, наше сприйняття світу називається імпринтингове. Ми все сприймаємо з нуля. Дитина задає багато запитань, що це таке, що це таке, що це таке. Але коли ми стаємо дорослими, то відповідно ми все починаємо пізнавати через порівняння. Ну, ми порівнюємо. Якщо є незнайоме слово, ви заходите в Вікіпедію, і незнайоме слово дається вам через знайомі слова. Якщо серед них є незнайоме слово, його можна розкласти на відомі вам поняття. Так? Ви приїжджаєте в нову країну і куштуєте новий фрукт, який ви до цього не куштували. Ви обов'язково його з чимось порівняєте. Ви скажете, ну, на смак як банан, є кілька ноток яблука і трішки маракуї, якщо маракую ви пробували. Так? Або дивимося, тварина качкодзьоб. Так? Чому тварина качкодзьоб? Дзьоб як качки. Хтось колись побачив і провів паралель. Риба-голка, риба-меч, риба-пилка, морський їжак, морська капуста, морська корова, навіть морська свинка є, але там, здається, інша історія. Так? Вона була спочатку за морською свинкою, а не морською свинкою. Ми мислимо аналогіями. Годинник має стрілки, так? Тому що стріла схожа на стрілу. Ми мислимо аналогіями і, відповідно, це дуже класний елемент, який необхідно використовувати. Це дуже часто використовують в продажах. Навіть всі приказки прислів'я побудовані на аналогії. Яблуко від яблуні недалеко падає. Це аналогія. Так, відповідно, ми говоримо не про яблука, не про яблуню, але говоримо, але висловлюємо це через аналогію. Чому це важливо? Тому що ми мислимо образами. Ну, загалом. Так? Мова – це є штучна система. Загалом ось таким чином. Коли ви народилися на цей світ, ви не вміли говорити. Ну, мова не є в нас закладена, як мова. Так? Немає такого, що людина народилася і почала говорити китайською мовою, тому що, вибачте, по дефолту виявилася китайська прошивка. Ні. Ми від народження маємо 5 органів відчуттів. І, відповідно, ми сприймаємо цей світ природньо через 5 органів відчуттів. Але коли виникає необхідність свою світлу ідею донести до інших людей,
Все, що ми робимо, ми переводимо свій образ, не знаю, це картинка, звук, в слово. Для того, щоб інша людина, почувши вас, місця мало, але буде людина трішки така от. Почувши вас, створила свій образ. Трішки інший, але нехай. Тобто ми спілкуємося, слова є словами, але насправді ми спілкуємося образами. Ідеальний виступ – це Ctrl-C, Ctrl-V. Так? Це копі-пейст. Це коли ви можете образ зі своєї голови один в один передати. Але наразі це поки що неможливо, а аналогія – це класно, тому що аналогія – це образ, і він дуже швидко передається. Тому, відповідно, слова для нас важливі. І наступний елемент – наш мозок боїться абстрактних понять. Тому що абстрактні поняття – це не побачити, не почути, не відчути. І аналогія дозволяє перевести абстрактні поняття в щось, що для нас є природнім, в органи відчуттів. Для прикладу, життя. Життя – це абстракція. Ну, життя не можна як об'єкт побачити, відчути, почути. Ми фактично проживаємо життя потрішки. Саме тому, щоб передати суть життя, використовують аналогію. Життя – це що? Згадайте визначення. Життя – це шлях. Тому що є шлях, це рух в якомусь напрямку, на шляху є розпуття, так ми приймаємо рішення – туди працювати чи туди працювати. Коли є подорож, то є супутники життя, тобто люди, з якими вам по життю. Так? Ще життя, Шекспір, життя – це театр. Так? Тому що ми граємо певні ролі, є цілий напрямок, транзактний аналіз. Ми граємо ролі, на роботі ми одні, так? На роботі лев, вдома котик, відповідно. Відповідно, є люди, які нам підігрують, є люди, які нас лайкають, є люди, які нас коментують. Рано чи пізно ширмочка впаде. Ще, життя – це зебра, так? Полоса біла, полоса чорна, полоса біла, полоса чорна, потім раз і дупа. Так? Або життя – це рояль, клавіша біла, клавіша чорна, клавіша біла, клавіша чорна, потім раз і кришка. Так? Це є аналогія. Аналогія дозволяє передати суть. Аналогія погано передає деталі, але вона класно передає суть. І коли є поняття абстрактні, то, відповідно, завжди використовуються аналогії для пояснень. Тому аналогії – це мега круто, і ми до них ще будемо повертатися, до аналогій. А перед бургерами у нас буде дуже така класна велика тема, і вона називається «Інший результат». А, до речі, ще про образність, про міскомунікейшн, так? Іду я додому, телефоную дружини, каже: «Андрій, по дорозі зайди, будь ласка, в сільпо, купи щось смачненьке». Я заходжу в сільпо, купую шоколадку, приходжу додому, вона каже: «Ну, Андрій, я ж фруктів просила купити». Так, відповідно, слово те саме, солоденьке, але настільки по-різному ми його розуміємо. Міскомунікейшн, непорозуміння. Ми по-різному розуміємо це. Але тим не менш. Ось, забуде практика. Інший результат. Ось він. Суть полягає в чому? Цей прийом використовується постфактум. Тобто, коли ситуація трапилася, і людина не сильно мотивована результатами, а нам треба людину мотивувати, ми можемо її, змінити її карту шляхом певних таких впливів. Для прикладу, так? Історія. Бернард Шоу. Ось такий дядько Бернард Шоу. Здається, єдина в світі людина, яка отримала і Нобелівську премію, і Оскара за свого «Пігмаліона», за сценарій. В нього трапилась така життєва ситуація. Він йшов по парку, гуляв, сонячна погода, можливо, як сьогодні, і його несподівано збиває велосипедист, не львівський, відповідно. Вони обоє падають, так, відповідно, встають, обтрушуються, і юнак каже: «Шановний пане, вибачте, я вас ледь щойно не вбив». А Бернард Шоу відповідає: «Юначе, ви щойно втратили свій шанс прославитись на весь світ, як мій вбивця». Так? Ситуація трапилась, але настільки по-різному люди дивляться. Цей прийом називається «інший результат». Тобто, коли ситуація трапилася, і людина бачить результати, наша можливість вплинути, показати, що насправді є інший результат. Можливо, людина просто не помітила його. Ще приклади. Є в мене цей слайд? Є. Що спільного між цими двома елементами – «Віагра» і «Кока-кола»? Добре, закінчується на «а». Окей, так? Вони використовуються не в тому сенсі, в якому їх розробляли. Кока-кола – це засіб для заспокоєння нервів було. Так, відповідно, заспокійливе було. Там. А зараз використовується як ліки для шлунку. Так? Якщо десь переїли, можна, відповідно, це все залити і перетравити. Або для відбілювання чайника хтось використовує.
для іржі зняття є таке. Віагра теж для серця. От серце намагалися лікувати людям. Але потім виявилося, що люди чомусь відмовляються віддавати назад тестові зразки. Виявився побічний ефект. Але окей, побічний ефект. Спозиціонуємо. І після цього в 98-му році розробники Віагри отримали Нобелівську премію. І вдячність мільйон сімей по всьому світу. Так? Ну, Ютуб розроблявся як соціальна мережа, взагалі не як відеохостинг там взагалі. Сайт знайомств мав бути Ютуб. Так? Але не зайшло. Ну, аудиторія чомусь не сильно сподобала, але побачили, що відео заливають. Клас. Перебудувалися. Інший результат. Інший результат дуже важливий в складних життєвих обставинах. Інколи ситуація трапилася, ви її вже не змінюєте, так? Але ви завжди можете подумати, окей, а які ресурси я можу з неї отримати? От, здається, Ніцше сказав, що те, що не вбиває мене, робить нас сильнішими, так? Цю фразу ніхто не говорить до ситуації, її говорить після ситуації. Тобто воно вже трапилося. Блін, я вижив, став міцніше, класно. А в американців, якщо життя вам підкинуло лимони, зробіть з них лимонад. Тобто теж постфактум, так? Якщо є щось погане, використати це як ресурс. Приклад. Є такий, був такий дядько, давайте ми про нього згадаємо. Ситуація в нього була Стів Хокінг. Так? Пам'ятаєте ситуацію Стіва Хокінга? Так. Людина в 20 років почав спотикатися, думає, щось не те. Звернувся до лікарів, а вони говорять, проживете 4 роки свого життя, і це не найкращі 4 роки в вашому житті будуть. Якби, так? Тіло помаленьку почне відмовляти, і відповідно, от таке ваше життя буде. Натомість людина прожила довго. Так, якби після цього ще й став батьком 3 дітей, здається. Став автором, міг тільки моргати, і примудрився написати, здається, там 14 книжок. Ну, в співавторстві, а 3-4 книги сам написав навіть, якби, накліпав, так би мовити. От. І відповідно, коли людина знаходиться в таких складних життєвих обставинах, її філософія життя визначає, чи вона буде мотивована рухатися далі, чи ні. І от в одному з інтерв'ю я знайшов дуже класний елемент, який відображає, як він дивився на своє життя. От спробуйте вловити прийом, інший результат у філософії життя Стіва Хокінга. Если человек имеет инвалидность, он должен сконцентрироваться на тех вещах, которые он способен делать, а не жалеть о том, чего делать не может. Учитывая то, как тяжело вам дается общение с людьми, в фильме вы рассказывали о том, как порой, пока другие люди разговаривают, ваши мысли уносят к вопросам вроде того, с чего началась Вселенная. Вы не считаете, что ваша инвалидность в некоторых моментах помогла вам стать лучше как ученому? Должен признать, меня часто уносят мысли о физике и черных дырах, когда обо мне забывают в разговоре. На самом деле, моя инвалидность мне кое в чем помогла. Она освободила меня от преподавания и сидения в скучных комитетах и подарила больше времени на размышления и исследования. Теоретическая физика – одна из немногих областей, в которой инвалидность не является помехой. Она полностью в твоей голове. Вот таким чином, так? Тобто інвалідність існує, але він говорить, інвалідність мені на чомусь допомогла. Він же не може її змінити, вона є. Так? Вона позбавила мене сидіння в комітетах, і відповідно в мене було більше часу для того, щоб працювати. Ось таким чином. Зараз ми попрактикуємося, відповідно. Зіграємо, гра називається «Адвокат д'явола». Завдання буде, ви зараз об'єднаєтеся в невеликі команди. В команді ви говорите, кожен говорить найгіршу ситуацію, яка траплялася в його житті. І обирайте переможця. Так, згідно опитування, говорю, ти виграв, якби, такої халепи ще ні в кого не було. І потім ваше завдання для цієї людини знайти 5 плюсів цієї ситуації. Так, тобто, окей, що класно в цій ситуації. І завдання буде спікера з кожної команди вийти і сказати нам, ви знаєте, нічого немає в житті кращого, ніж ситуація, тому що результат. Для прикладу, приклад. 3 роки тому телефонує мені дружина і каже: Андрій, не хвилюйся, зі мною все гаразд, а я чую на фоні мигалки. Це був вересень місяць, 17 число. У нас яке число? Ще немає, ще 3 дні залишилося, відповідно. Виявилося, моя дружина впала з висоти 3 метрів і собі пошкодила хребет. Якби, от. І наступний місяць вона лежала нерухомо, відповідно, в спеціальному
цьому спорядженні, і ситуація не дуже хороша, якби так. Але ми завжди шукали плюси. Виявилося, що вона відфільтрувала друзів. Ті люди, які коментували, лайкали її фото, не прийшли її провідувати. Натомість люди з інших областей, та які просто про неї знали, дізналися, приїхали. Далі ми більше проводили часу разом, тому що я тепер ночував разом з нею. Я там приніс проектор, ми на стелю пускали Гаррі Поттера, передивилися всі серії. Так, я не знаю. Вона нарешті подивилася якийсь телесеріал, в неї лежав, от чекав нарешті. Так, відповідно, потім подивилися. От, тобто, коли є певна ситуація, ми можемо, звичайно, це проблема, це не дуже добре, але нам необхідно знайти ресурс, яким можна буде скористатися. Тому, відповідно, наше завдання буде ось таким чином, вам таким чином, це буде зануритися і зламати певні життєві шаблони. Ваше завдання – знайти якусь проблему, яка реально, так реально існувала в вашому житті, і, відповідно, знайти позитиви. Не знаю, вас затопили сусіди, вас вкрали паспорт за кордоном, ви зламали руку-ногу, вас звільнили, ви розсталися з коханою людиною, ви знепритомніли на весіллі. Я не знаю, є, це реальні ситуації. Життя знайти отакі класні штуки. Тому нам необхідно буде 5 команд. Давайте будемо ділитися. Очима, зараз буде eye contact. Так, один, один, один. Один, один, один. Два, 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 два. Далі трошки важче. Три, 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 три. Є. Чотири. Ані, чотири, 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 чотири. І зараз сплять. Чотири. До команди долучитися. Всі інші – це команда 5. Так? В команді визначаєте спікера, так, з його проблемою. І разом накидуєте креативні варіанти того, що в цій ситуації було класно. Завдання спікера – зробити нам маленький спіч, такий elevator speech. Тобто сказати, нічого немає в житті кращого, ніж ситуація, тому що, і сказати позитив. І таких сказати 5 речень. Тобто знайдіть ситуацію, яка згідно суспільства, стандартів є не сильно позитивною, але покажіть, що в ній насправді є ресурс, який допомагає рухатися. Тому 10 хвилин вам на обговорення в командах, і потім спочатку визначаєте зі спікерами з команди, і потім спікер виходить в центр і показує, наскільки в нас в житті багато позитиву. Тому, окей, команди, об'єднуйтесь, визначайте спікера, накидуйте варіанти і потім, відповідно, презентуємо. Отож, перед бургерною перервою у нас оголошується конференція оптимістів України, зібрання зі всієї України зібралися. Тому, гаразд, давайте послухаємо, наскільки позитивним є наше життя. Не слухайте новини, заходьте до нас на конференцію. І я запрошую до слова спікера від першої команди. Дякую. Всім привіт. Мене звати Віталій. І в житті немає нічого кращого, ніж коли у вас помирає кіт, ви везете його ховати на кладовище для домашніх тварин і по дорозі збиваєте собаку. Добре. Тому що ця подія вчить вас уважності. Ви більше не розмовляєте за кермом. Ви вберегли цю бездомну тваринку від голодної і холодної зими. Пес, який був без власників, без хазяїв, він отримав всі ті почесті, які отримав той котик, якого любили 15 років. Можливо, якщо ви вірите в потайбічне життя, то собака стане надійним захисником для кота на тій стороні. І добре, що це був пес, не людина. Дякую. Окей, команда номер 2. Всім привіт, мене звати Богдан. І хотів би з вами поділитися тим, що немає нічого в житті кращого, ніж в 6 років спалити чужий сарай, майже хату і чуть-чуть гаража. Тим самим та історія нам... Перш за все, відфільтрували тобі друзів, які були твоїми саботильниками, але вчасно втікли. В цей час ти в 6 років вже мав телефон до прокурорки. Ти після того перестав боятися дзвонити в екстрені служби.
почав бережніше ставитися до чужого майна і перестав, ну, перестав соромитись розказувати цю історію публіці. Добре, Кій, добре, дякую. Є. Наступна команда. Всім привіт, мене звати Олексій. І немає нічого кращого, ніж в передноворічну ніч впасти з велосипеда на величезній швидкості і приїхати на своїй спині в парку Франка. І чому? По-перше, ви почнете цінувати цілісність ваших кісток значно більше, ніж матеріальні блага. Друге, так, треба виписати, це було зручніше. Друге, ви навчитесь поводити себе в екстрених ситуаціях, не будете розгублятися, по крайній мірі, після першого разу. Перший раз обов'язково розгубитись, але саме цей один раз вам потрібен, щоб наступного разу не робити подібних помилок. Друге, ви почнете задумуватись про носіння шоломи. Можливо, навіть коли ви просто ходите без велосипеда. Так, третє. Допоможе мені моя команда? Та вже четверта. Допоможе команда? Що там ще було? А, так. Ну, про матеріальні цінності. Так, що насправді, навіть якщо ви щойно куплену куртку розриваєте в клочі, це абсолютно не грає ніякої ролі, якщо ваші кістки і м'язи цілі. Так, є шанс купити нову з кращим кольором. Свіж підходящим. І останнє. Напевно, що такі речі дозволяють просунути своє життя. По те, що краще. Зараз формулюю. Такі речі більше допомагають значно більше цінувати своє життя. От, якось так. Добре, дякую. Є. Так. Наступний спікер. Четверта команда. Команда номер 4. Мене звуть Константин. Я буду російською. Можна? Я вам розкажу свою історію житті. Невеличку. Це було давно. І перейшов на українську. Це було давно. Літ 12 назад. Я їздив на заробітки. Работал строителем, вот, и хотел все время поменять свою жизнь. И всегда думал, ну вот еще раз, и потом, и потом. Но получилось так, что у меня проблема с ногой случилась, и срочно уехал на операцию. И когда мне сделали эту операцию, то есть там очень большая проблема была, появилось время, ну где-то месяц, наверное, да, пока я лежал, осмыслить свою жизнь бегущую. И понял, что надо что-то менять, и конкретно эта ситуация мне помогла поменять это. То есть я больше не поехал на заработки, а я открыл свое дело. Ну, у нас были до этого ну, задумки эти все, да, ну и так случилось. И, ну, исходя из этого, что произошло изменение в моей жизни, да? Ну, первое, у меня улучшилось здоровье, потому что я поменял образ жизни. Я перестал, ну, начал хорошо питаться, я перестал перемерзать. Ну, что такое стройка, все знают приблизительно там, да, наверное. Второе, я очень много стал проводить времени с семьей. Как раз подрастали дети, и мне надо было дать им больше внимания, времени уделить. А я не мог это сделать, так как меня не было дома никогда, практически. Вот. Третье. Я наконец-то нашел время учиться, узнавать что-то новое, самореализация. То есть до этого это было так. Утром встали, доехали до работы, отработали, приехали, поужинали, упал. Ну, времени практически не было. Дальше. Так как освободилось, свободное время появилось у меня, да? На самом деле, я занялся наконец-то своим любимым делом, это как хобби, да, у меня было, это выращивание винограда, вот, которое у меня успешно это все продвигается. Ну вот, как бы, наверное, все, то есть здоровье, семья, свободное время, ну только одни плюсы я в этом вижу, поэтому, ребята, очень вам советую. Окей, дякую. І
Final. У нас два спікери буде зараз. Всім привіт. Я рахую, у нас буде два спікери, бо в нас було дві історії, ми жодної не вибрали, демократія, так і немає. Так, і немає нічого кращого, насправді, коли ви навчаєтесь у 6 класі, ходите в цю школу і їдете в табір спортивний і ламаєте ногу. Вас починають носити на руках в прямому значенні цього слова, по-перше. Виходите, у вас маленького хлопчика, великий дядько носить на руках по всьому місту, показує, які тут є прикольні речі. Ну, це круто, це реально круто. Ви можете приходити в школу, не робити домашні завдання, сідати на першу парту і такий, а що ви мені зробите? Додушки викличте, чи що? Питають, додушки. Вас не питають, вам нічого не кажуть. Спрісів, ви приходите додому, і що ви робите? Ви дивитесь мультики. Ви реально дивитесь весь день мультики. Домашні також не треба робити, бо додушки все одно не викличте. Ви можете просто весь час дивитися мультики. Якщо ваші батьки досить такі реалісти, вони кажуть, ну тебе ж тільки одна нога зломана. Ти ж до школи доїдеш, зі школи додому приїдеш, дорогу знаєш, правда, правда. Заходиш в громадський транспорт, місце тобі дають швидше, ніж старший. Ти їздиш як король, на першому сидінні на м'якому, тебе водій готовий на той оцей пуфік, де гроші всі кладуться. А ти туди з костелями, зі всім сідаєш. Ну це реально круто. Це вже скільки я нарахував? Не зупиняйся, не зупиняйся. Ну, на жаль, нога загоїлася. Все це дуже швидко закінчилось, але це прикольно. Добре, окей, дякую. Привіт, я Ярко. Значить, я не знаю, хтось тут знає, що таке спайкова хвороба. Якщо не знаєте, то це прекрасний стан, коли зупиняється ваша система ставлення, і все, що у вас заходить, треба тут же терміново вашому організму повернути назад. Протягом там найближчого часу піднімається температура, вас госпіталізують. Насправді це чудовий стан, особливо коли на дворі 2014 рік, Майдан на стені Парасюк, і так виглядає, що в принципі це кінець світу. Отже, що перше, це, як і в багатьох історіях, які досі звучали, найкраще це проявляється найкраща подруга, яка там тримає вашу голову над унітазом, викликає швидку, допроваджує вас до лікарні. Друзі пізнаються в біді? Так, вони реально пізнаються в біді. Після того, як добу ви лежите в абсолютному маренні, з шаленим болем, вам після цього нічого не страшно. Ви долаєте всі свої можливі страхи. Страшніте на співбесіді? Да, камон, ви в лікарні не були. До речі, про лікарню. Третій, один з основних позитивів цього прекрасного стану, це те, що ви нарешті здобуваєте цей необхідний в соціальному житті навик перебування в лікарні. Ну, типу, попадаю я зараз в лікарню, я про неї нічого не знаю. Ей, хто-небудь, поможіть, куди мені йти? Після цього стану, приходячи в лікарню, почувається просто як вдома. Ну, типу, ногою двері в палату, ей, мені в реанімацію. Також, що абсолютно після цього стану зникає повністю, це є страх перед жартами про травмування. Ну, тобто ви раптом перетворюєтесь таку душу компанії. Типу, жарти про гімно за обідом, відрижки, пукання. Це все стає вашою стихією. Вас приймають в будь-якій компанії, тому що ви красний веселун, який зараз розкаже ці всі необхідні жарти, щоб підняти загальний дух. Ну і найважливіше. Найважливіше в цьому стані – це майже стан месії. Тому що коли після двох діб марення, температури, перебування в лікарні, ви прокидаєтеся, до вас повертається нормальне світосприйняття, Майдан закінчився, він нікого не втік. Ви реально цим станом змінили світ. Тому, будь ласка, якщо ви ще не знаєте, що таке спайкова хвороба, я всім дуже рекомендую. Добре, гаразд, дякую спікерам нашим. Відповідно, ви бачите, що життя воно прекрасне на дуже складних обставинах. Ідея цього прийому, інший результат полягає в тому, що коли з нами щось трапляється, якщо ми не можемо змінити ситуацію, ми завжди можемо змінити відношення. І бачення людини цієї ситуації інколи впливає на те, чи людина буде діяти чи ні. Та сама ситуація. Одні люди впадають в депресію, а інші починають злитися, починають діяти, тому що я не хочу бути в цій ситуації знову. Так, тому ситуація – інший результат. Ми розглянули поки що кілька прийомів, але це ще не все, як ви розумієте. Зараз у нас буде бургер-перерва, я так розумію, це так називається. 20 хвилин. Після цього ви повертаєтеся, і ми доходимо до завершення, розглядаємо всі обіцяні прийоми, плюс якийсь бонус
техніка, поговоримо про біль на завершення. Ось, і це все буде. 20 хвилин, у нас 11.50 до 12.10. Потім, якщо у вас щось залишається в руках, приходьте з цим. І ми продовжуємо рівно в 12.10.